Запоріжців пригощали безоплатною піцею. Два фургони, в яких готували страву та роздавали всім охочим. Працювали у комунарському районі. Організували вуличний пікнік шотландські волонтери спільно з благодійним фондом «Мрія». Слава Україні! Приємно те, що про нас піклуються. І все це безвозмездно, скажімо так. Це, ну, приголомшують такі люди. У них дуже велике серце, як на мене. Кожен, хто у нас стоїть в черзі та полюбляє піцу, це такий вид підтримки, мабуть, від наших друзів. І ми тут на місці вже допомагаємо їм з організацією. Хлопці з перших днів війни зустрічали наших біженців на польському кордоні, медика. Вони 3 місяці жили у морозі, зустрічали наших жінок, дітей, готували їм гарячу їжу. І потім, коли люди перестали їхати, вони вирішили перетнути кордон і приїхати до України. І вже півроку, з травня, вони їздять кожного дня у нове місто. And I think what we identified... Цей досвід не тільки корисний для мене та волонтерів, які знаходяться тут. У нас дуже інтернаціональна спільнота. Є люди з Африки, Канади, Америки, Франції. Ми всі бачимо, що відбувається із новин. І ми бачимо, як люди в Україні намагаються вижити у цьому пеклі. Ми сподіваємося, що залишимося тут стільки, скільки буде тривати війна. У Запоріжжі волонтери пробули 4 дні та роздали більше 10 тисяч піц. Наступною зупинкою брали Донецьку область.